Привіт, дорогі друзі! На зв'язку Ростислав Романів. І сьогоднішнє відео я хочу записати для того, щоб провести маленький коуч. Коуч такий з тобою. Ти зараз дивишся це відео на своєму моніторі. І одне, про що я хочу з тобою домовитися. Якщо ти хочеш справді саморозвиватися, оскільки ти прийшов на мій канал, чи блог, чи ютуб, немає значення, чи ти десь знайшов це відео в іншому місці, що ти хочеш самоудосконалюватись, важливо для тебе буде зробити ті кроки, які я в ньому розповім. Хочу сказати про цікаву закономірність нашого мозку, можливо, це звичок і тому подібного. Коли ми звикаємо до чогось, тобто, от в дитинстві, коли нас контролюють, коли нам щось забороняють, ми хочемо вирости і стати якими, на твою думку? Ми називаємо це свободою. Ми хочемо стати вільними, приймати самі рішення, дивитись на те, що ми хочемо з тої сторони, без всяких призм зовнішніх думок. І ми виростаємо. Ми ростемо до 18 років, і коли нам стає 18, ми кажемо «Є! Все! Ми вільні! Класно! Супер! Ну що, давайте будемо робити те, що хочемо». Багато хто 18 років все рівно, спробувавши хоча б раз відійти, від такого контролю, від рекомендацій, чи то родичів, чи то авторитетних для нього людей, чи друзів, просто бере на себе відповідальність. І та відповідальність деякий час починає набридати, тому що за все треба відповідати самому. Приймати рішення самостійно потрібно. А так було легше. Тому що ви хотіли, наприклад, йти чи не йти, ви не знали точно, чи йти чи не йти. А коли вам диктаторськи сказали так, ти підеш в школу. І тоді ви казали, ну, треба йти, що я зроблю. З вас прийняли рішення. І такий постійний прийом рішень, він нам набридав. Тобто ми звикли до цього, і нам хотілося свободи. А коли нам дають свободу, дають можливість розвиватись, приймати свої рішення, ми починаємо сумувати за тим, що у нас був контроль, і за нас все вирішували. Тому що нам цей момент було легко. Тобто, ми люди, класні такі організми на цій планеті, які мають знайти гармонію. Ви маєте відчути те, що ви частково під контролем, частково вільні. Коли ви це будете відчувати, ви будете в гармонії. Тобто, а цій гармонії приховується це відчуття спокою і відчуття балансу. Я казав, що це буде коуч-відео, і саме тому напишіть, будь ласка, зараз на листку, я почекаю, підготуйте собі зараз ручку і листок, я задам вам деякі запитання, які важливо вам виписати для того, щоб стати ще продуктивнішими, ще кращими і щасливішими. Записуйте зараз, я буду диктувати. Перше напишіть, хто мене контролює. Як ви вважаєте? Я поки що підказок давати не буду. Напишіть, хто мене контролює. Опишіть по пунктах собі. Я почекаю 30 хвилин. Я жартую, 30 секунд. Звісно, на тренінгах це відбувається довше, але тут вам треба буде вибрати саме основне. Ще 15 секунд. Я сподіваюся, що ви записали. І другий пункт. Запишіть, що контролюю я. Що приходить в голову? Перший, хто контролює мене? Що контролюю я? Записуйте. Що ви можете контролювати? Я контролюю свої доходи, я контролюю сімейні доходи, я контролюю, наприклад, потік клієнтів своїх, я контролюю бізнес, я контролюю, там, не знаю, можливо, я завжди люблю наводити приклад по книгах також,
контролюю написання своєї книги, я приймаю рішення про важливі кроки в моєму житті. Тобто, що ви контролюєте? Напишіть це. У більшості людей, вже завершую написання, вкладайте, будь ласка, ручку. У більшості людей буде порівно, оскільки це додасть нам гармонії. Такої гармонії відчуття стабільності, балансу. Тому що, як би не було, на наші рішення все рівно хтось впливає якимось там чином, чи маніпулятивним, чи не маніпулятивним, та, там можна по-різному його назвати, маніпуляція. Хтось впливає. Оцей баланс, ця гармонія нас формує. І сказати, що людина постійно приймає всі рішення сама, це взяти і обминути себе. Цим тестом на два пункти ми перевірили і зафіксували те, що контролює вами. І те, чим контролюєте ви. Тобто ви відчули тільки що це, коли ви це писали, я впевнений, ви давали це від душі. І останнє, що ми зробимо, це запишемо, що в житті робить вас щасливим. Зараз це питання сприймається дуже твердо. Я трошки підійду до нього м'якше, добре? Дивіться. Наприклад, коли ви щось робите, і ви відчуваєте такий запал всередини. От, коли вам людина якась ззовні про це починає розповідати, говорити з вами про це, ви відчуваєте всередини запал, тепло, і вам хочеться про це говорити, це подобається вам, якась структура бізнесу чи стартапу, структура написання чогось, книги, журналу, створення фільму, відкриття магазинів, відкриття підприємницької діяльності. Те, що вас гріє зсередини. І ви побачите одну закономірність, але напишіть собі, що мене робить справді щасливим. Я зачекаю 30 секунд. Достатньо буде? Десять секунд залишилось. Поспішайте. Більшість людей, які проходили цей тест на моїх тренінгах, вони відчували якусь таку запальну енергію зсередини. Вони знали, що їх стимулює, заводить внутрішньо. От ви коли написали це, ви відчуваєте ту енергію, яка зруйнує всі перешкоди, які попереду вас. Тому в цьому відео ми з вами виявили те, що контролює вами, що контролюєте ви, і те, що контролює вашою душею, те, що подобається їй. Тобто мозок, коли нами керують і ми керуємо, і душа. І ви відчули, ви можете порівняти ті пункти, можливо, в декого будуть співпадіння, що те, що керує мозок, і те, що керує душа. А в когось може таких співпадінь не бути. Тому рекомендую, і постійно буду це рекомендувати кожному, те, що лунає від душі, те, що подобається робити зсередини, запускати в процес. Ігнорувати критику, сприймати рекомендації від людей, які вже щось досягли в цьому, що ви робите. І працювати, пропускаючи все через душу, а потім, допомагаючи мозком, протоптувати цю стежинку, яка сформує з вас людину, якою ви себе бачите. А кожен з нас, давайте будемо чесні з собою, хоче зробити щось корисне, залишити на цій землі після себе щось цінне, дати цінну інформацію своїм дітям, внукам, правнукам і взагалі гордитись собою. Тому я бажаю вам, щоб ви це відчули. Подивіться це відео ще раз. Я впевнений, що воно буде допомагати вам, мотивувати вас і заряджати вас. Дякую, друже. На зв'язку Ростислав Романів. І бажаю вам фіксувати в коментарях свої бажання для того, щоб ви бачили їх. Не інші люди, а ви. Ви їх побачите, ще раз напишете, ще раз побачите і зафіксуєте собі. А ще будете мати можливість виграти один з моїх вебінарів, тренінгів або майстер-класів. Ставте лайк, якщо відео було корисне, діліться з друзями, але тільки з тими,
хто, на ваш погляд, це заслуговує. Щасти!